Для нас, на відміну окупантів, життя наших українських громадян на всій території нашої держави та за її межами є найвищою цінністю. Я маю зараз там стільки друзів, от справжні, дійсно друзів, от, і серед солдат, і серед молодших офіцерів. От, багатько молодших офіцерів вже зараз, командири бригад. Тут люди, які за мною зараз навіть їздять в район проведення операції, вони дивуються, звідки ви всіх знаєте. Але тому що от, я з перших днів був там, я їх всіх знаю. Я там керував всіма секторами, там був, де тільки міг. Я їх бачив, я з ними працював, тому мені з ними легко.